gdy kończymy obchody setnej rocznicy objawień w Fatimie, wspólnota naszego Kościoła składa dar dziękczynny i modlitwy. Божественному посланню з'являється взаємний дар бути чоловіком чи дружиною. Намірення миру у світі і в Україні. Прошу, щоб ненависть не перемагала в наших словах, думках і вчинках. Сподем споглядаємо факт, що незважаючи на свободу в Україні, він не повернувся до рук законних власників. Та сподіваюся, що справедливість врешті переможе, що переможе братня любов, що переможе віра в Бога. Я глибоко в це вірю, а свідком мені нехай буде камінь, привезений з місця об'явлень Фатимі, який я передаю отцям домініканцям, і який буде вкладено у вівтар, якого консекрацію з Божою допомогою завдяки заступництву Матері Божої Фатимської і людській доброті колись будемо звершувати. За тих всіх ранених, які в лікарнях, за тих, які плакають своїх загиблих з поводу нашої батьківщини. Нехай Матір Божа випросить їм потрібних ласк.